Попри те, що у нашій державі триває війна, українці продовжують їздити за кордон та розповідати всьому світу про страшні реалії нашого сьогодення. Так нещодавно міжнародна місія «Христос є відповідь» спільно із місцевими церквами провела черговий чотириденний крусейд у місті Содо. Директор місії Тарас Сень закликав 70 тисяч ефіопів молитись за мир в Україні. Вони ж у свою чергу не лише радо зустріли представників нашої держави, а й висловили щире співчуття українському народу. Така поїздка неабияк вразила місцеве населення та вмотивувала підтримувати наш народ на духовному рівні й надалі. Вдячний за Україну. Я прошу тебе, Всевишній Бог, благослови Україну миром, захисти від зла, яви свою благодать над Україною, зупини війну. Ми провели тут дивовижний час. Євангеліє було проповідано, Слово Боже, яке так потребує світ, проповідує пастор Тарас. Я благословений, що перекладаю для нього. Вони покинули свою країну, де йде війна, і приїхали в Адіс-Абебу. Подолали 400 кілометрів, щоб приїхати у Валаїту, у Содо, щоб провести цей дивовижний крусейд. Я дуже щасливий, співпрацюючи з служінням спасіння. Вони організували це, і Бог благословить їх за це. Ми чудово провели час. Молились не лише за перемогу України у цій війні. Зокрема, десятки тисяч ефіопів щодня приходили на стадіон слухати Слово Боже. Відкривали свої серця для Ісуса Христа. Пастор Тарас Сень проповідував Євангеліє, закликав людей до покаяння та вів молитву за зцілення. В результаті чого багато людей, як стверджують, самі звільнились від злих духів та позбулись хвороб. Коли люди призивають Ісуса в своє серце, Ісус Христос говорили, був Міка писав, вони вириваються з власті ада. І становляться під защиту Божу, під защиту Ісуса Христа. Від четверга ми бачимо Божу благодать в цьому крусейді. Люди звільняються від диявола, люди приймають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Місто наповнене Божою благодаттю. Все, що я бачив до сьогоднішнього дня, є чудовим. Люди, які це організували, служіння «Голос спасіння» і наш брат, пастор Тарас, вони роблять Божу справу, Бог використовує їх. У четвер і п'ятницю в дні відкриття стадіон був заповнений людьми. Я задоволений всім, що бачив до цього часу. Під час перебування в Ефіопії відбулось чимало заходів, організованих міжнародною місією «Христос є відповідь». Тож, окрім проповідей, проводились і очні клініки, на яких 2000 людей мали змогу безкоштовно перевірити свій зір та отримати окуляри в подарунок. Коли я служу Богу, то через свій вік іноді маю проблеми із зором і читанням. І це дивовижно, бо я просив Бога дати мені хороші окуляри. І коли я приїхав сюди служити Богу, то отримав ще й благословення на окуляри. Тепер я буду використовувати ці окуляри для читання Біблії, а також закінчу свій диплом і, сподіваюся, продовжу навчання в магістратурі. Я не єдиний, хто отримав ці окуляри. Багато інших людей, які мали проблеми із зором, також отримали їх. Я дуже радий це бачити. Нехай Господь вас благословить. Серед низки заходів, проведених під час чотириденного крусейду, нужденні отримали допомогу у вигляді продуктових наборів. Також директор місії Тарас Сень провів дводенну пасторську та дві сімейні конференції для пасторів та єпископів з їхніми дружинами. Найбільше служителі дякували за вчення про сім'ю. Я дуже рада тому, що я вивчила. Найбільшою опорою для церкви є сім'я. Тож, якщо сім'я благословенна, діти також будуть благословенні. Тоді також і царство продовжує зростати. Я вірю, що це вчення принесе плід в наші життя і що в місті Десі відбуватимуться великі дива. Дякую. За минувший рік в рамках служіння місії «Христос є відповідь» вдалося відвідати чимало країн. Серед них Азія, Африка та Центральна Америка. Водночас на крусейдах щоразу не лише проповідували Слово Боже, а й розповідали світу про жорстоку війну та закликали іноземних громадян молитися за Україну, чим і планують займатися аж до нашої перемоги.